イジュミの中心部にある警察署の敷地の前に来ています。こちらの建物の中に拷問部屋が見つかったということで、これから中に入る段取りです。この建物自体、ガラスがまあほとんど割れてしまっているということと、あと、こちらの建物の方はもう屋根が落ちて、瓦礫が積み上がっている状態になっています。これから拷問部屋が見つかった警察署の中に入ります。Це противогаз використовується для удушення. Більше того, він є зруйнованим в результаті. Ставили людину один на одного, слідчий, який їхній, так би мовити, слідчий, які проводить допит. Людина, яка була... Ставилися противогаз для здійснення удушення людини з метою отримання певної інформації. Предмет також використовується банально. Дерев'яна палка для нанесення фізичних ударів. Зараз ідентифікується відбитки пальців працівниками національної поліції. Крім також ідентифікація епітелію кожного людини використовується. І також ми хочемо дізнатися саме що. Водили, ось використовували вірьовку за руки, використовували також ми окремо. Ідентифікували. Ви можете побачити, зараз ідентифікація здійснюється спеціальним порошковим нанесенням, ось для себе можете звернути. Також встановлено відбитки пальців, хто використовував, тут проживав, використовував вірьовку, проживав тут і використовував воду. Також на інших поверхах ви можете там знайти багато алкоголю. Тут вживали дуже багато російські солдати алкоголю. Десь 100, maybe 200. Одна сотня або дві сотні. Не тільки, там і військова поліція, і військові, всі практично. А вони по-другому не функціонували, вони разом функціонували в системі. Тобто там могли бути як ДНР, ЛНР, також військова поліція, Росгвардія, або ж навіть бути спецпризначенці, їхній СОБР, ЯРСЬ. Тобто солянка, справді. А скільки тут людей заховали? Є вже точна інформація? Встановлюється слідство. Немає, треба ж відшукати слід. 445もの墓が見つかった集団墓地では、遺体の掘り起こし作業がこの日も続けられていました。いつ、誰が、どうやって、何の目的で作られたのか。これまでの当局による捜査や住民たちの証言で、少しずつ状況が分かってきました。станом на вечір вчорашнього дня ми маємо цифру 111 тіл загиблих громадян, які ми підняли з цього місця. Візуально оглянувши ці тіла, частина з них було виявлено ознаки катувань, у деяких осіб були зв'язані руки за спиною, деякі особи були сколоторізаними ранами та іншими частинами тіла. Є такі факти, вони поки що до десятка, але вони є. When and how and by whom do you think this mass grave was created? Зараз це є така неперевірена інформація, десь приблизно з березня по травень місяць відбувалося захоронення на даному місці. Місцевої ритуальної служби, працівниками місцевої ритуальної служби здійснювалось поховання місцевих мешканців, які якраз і загинули в місті. Але під контролем окупаційної влади. 3月8日にあった自宅への砲撃で夫を亡くした女性はこう証言しました。його перекоронили в 22-го этого приїхали, груз 200, автобус забрали. 21 мая, да, викопали со двора и забрали. Это я не хотела, его, коли все устаканиться, не хотела его на кладбище до своих родичей, на центральном похоронить. Тоді ніхто нічого не слухав, брали просто, викапували. Оказується, за те, що викопали, росіяни платили гроші за кожного українського. Пострадали те, що їх засипало, отам нижній город взагалі засипало, 70 чоловік, отам унизу в городі. І вони ж лежали, вже трупи, то саме, розлагалися. І через той мост вони брали насильно людей, і ті люди переносили, і
другі ж наші українці копали ями і просто так їх закопали, як собак. 別れた夫が拷問を受けたと話す女性もいました。Отец моего ребенка сказал, что, ну, это мама его рассказывала, что его забрали в какой-то подвал за то, что у него нашли какие-то там значки националистические, как они говорили. Флаг там, они все прятали, как вообще за что-то, и его, ну, они еще даже ко мне приезжали, вот это вот, и спрашивали, они, да, попали, они говорят, вы можете это, ну, серьезно, про него, я сейчас, ну, не общаюсь, он мог такой или нет, я говорю, ну, нет, ну, он нормальный, сказала, ну, его отпустили, но говорили потом, что еще три раза забирали, он так уехал отсюда. 解放から10日目を迎え、暮らしの再建に向けた動きも少しずつ始まっていました。屋根を修理している職人さんがいます。大きく真ん中から崩れ落ちています。そしてこちらにも同じ状態で大きく崩れているビルがあります。こちらの5階建ての集合住宅、壁が完全に倒壊をしていまして、建物がぽっかりと姿を消している状態になっています。で、20数メートル離れたこちら側に続きだった建物がやはりもうほとんど原形をとどめない状態で残っています。で、ここには大きな、まあ、穴が、深さ3メートルか4メートルぐらいの大きな穴が開いていまして、そして、こちら、この辺りが避難をするためのシェルターになっていました。で、州によりますと、この建物全体で47人の住民が命を落としていまして、うち7人が子どもだったとのことです。空爆とですね、倒壊による直接の死、あるいはこのシェルターの中で閉じ込められた状態で亡くなったという方もいるそうです。スマホを手に窮状を訴える女性もいました。Вот, смотрите, это все, что осталось, это груда мусора. Тут нету таких разрушений. Господи, мне надо. Это двор, двор был во дворе. Вот это вот все, что осталось от моего домика. Смотри. Вот это двор, это было, душ был, это уборная там. У нас все вещи остались под плитами. Она упала, и мы остались без ничего. Все, что нажито, все там осталось. Посуда, микроволновая печка, ну... холодильник, зимняя одежда, зима идет, у нас нету, ничего нету, потому что все там осталось под плитами. Yeah.